В селі Боржавське на Виноградівщині з нетерпінням чекають на відкриття амбулаторії. Попередній медзаклад перебував у жахливому стані, каже місцевий депутат Іван Костек. Це з урахуванням того, що більшість амбулаторій в селах буквально 5 років тому потребували ремонту. Однак в цьому населеному пункті стан був просто аварійний. У нас таких потреб, наприклад, по амбулаторіях по району було, здається, 3 випадки, що такий поганий стан, але такого надпоганого не було ніде, як тут у нас. Но це було у 2017 році. Значить, ми зробили відповідне звернення на сесії районної ради, значить, до Кабінету міністрів, і нам повідомили, що треба зробити кошторис. У 2018 році вся необхідна документація була виготовлена, і проєкт отримав шанс на реалізацію. У серпні місяці 2018 року у наказ номер 202 Мінрегіонбуду були внесені зміни щодо переліку тих заходів, які фінансуються за рахунок державної субвенції, закладів охорони здоров'я сільської місцевості. І тоді у цьому новому наказі зі змінами вже з'явилася наша Боржавська амбулаторія, яка, в принципі, на яку й були виділені кошти на її будівництво. У 2018 році Виноградівський район отримав 3 мільйони 300 тисяч гривень на будівництво з державного бюджету, на будівництво амбулаторії нової у селі Боржавське. Проте на етапі тендерних процедур розпочалися проблеми. Провели аж двічі тендер, і у тендері брали участь такі люди, які свідомо його зривали. Тобто хтось був дуже зацікавлений, і воно потім з часом вилізло хто. Значить, аби ми ніяк не могли це будівництво розпочати, а гроші із 17-го на 18-й рік залишилися, бо так була постанова Кабінету міністрів, що гроші залишаються на використання в наступному році. Але якщо в наступному поточному році, тобто в 19-му, не буде хоча б проведений тендер і не буде переможець, то гроші пропадають. Зі слів Івана Костака, процедуру свідомо затягували. Ба більше, на його прохання у сприянні та дофінансуванні, адже коштів не вистачало, тодішні керівники Виноградівської адміністрації просто не зважали. А вони кажуть, Іван Іванович, в Україні війна, ми не будемо себе брати, наприклад, соромити перед Кабінетом міністрів, бо там грошей немає, наприклад, на захист держави. Десь я розумію, поділяю таку думку, але є надзвичайні потреби. Але ті чиновники, які, наприклад, не хотіли палець об палець ударити, для того, аби, наприклад, щось нам помогти, вони вже, як бачать, що робиться, та на готовий хлібець завжди знайдеться і їдеться. І от тепер на будівництві амбулаторії намагаються спекулювати. І чомусь включають її зведення у велике будівництво, ініційоване теперішнім президентом, хоча кошти були виділені за попередньої влади. Єдине, що мало місце – дофінансування. У 2020 році ще додатково 1 мільйон гривень з державного бюджету дофінансовано ці кошти. Мені прийшлося звернути до Поляка, від депутата Верховної Ради, від нашого 73-го округу, який мені сказав так: Іванович, не знаю, не можу вам нічого обіцяти, знаю єдине, буде у нас, наприклад, перегляд бюджету у зв'язку з тим, що у нас там грошей на коронавірус щось не вистачає. Значить, якщо така можливість появиться, то я кістьми ляжу, але той мільйон я вам знайду. І буквально пройшло десь, може, 3 тижні, 4, він мені дзвонить, каже, я вас вітаю, ваш мільйон буде. З одного боку, люди не натішаться, адже нарешті амбулаторія побудована і з дня на день має бути введена в експлуатацію. А з іншого, обуренню немає меж, адже на відкритті об'єкту хочуть зробити собі рекламу і зарахувати у список своїх досягнень попередні керівники Виноградівської РДА, які не тільки не сприяли будівництву медзакладу, а й всіляко заважали її зведенню, каже Іван Костак. Вкотре переконуємося, що виборча кампанія в розпалі, як неодноразово прогнозували експерти, виявилася вона і справді дуже брудною.